Джамала вагітна? Принаймні так подумали її прихильники, які подивилися відео співачки, яке вона розмістила на своїй сторінці в мережі. На ньому артистка в просторому сценічному вбранні в затемненій кімнаті, що одразу породило чутки про вагітність. Шанувальники одразу почали вітати Джамалу. Утім, сама співачка утрималася від коментарів. Днями ж пізніше вона поділилася фото і написала, що нині активно працює над новим альбомом і обіцяє вразити дечим новеньким. Нагадаємо, наприкінці минулого року Джамала отримала пропозицію від коханого Бекіра Сулейманова. Пара планує одружитися. Співачка та скрипалька Асія Ахат презентувала новий кліп на пісню «Диско». Цю композицію для артистки написав Дмитро Монаті. Більше того, він став ще й продюсером цього відео. 2 тонни води, 100-кілограмова люстра, зірки, які танцюють під крижаним дощем. Усе це є в кліпі Ахат. До речі, відео знімали на дні народження Асії, а тому в кадрах можна побачити і зірок друзів Ахат, яких вона покликала на свято. Онук Алли Пугачової Нікіта Пресняков готується до весілля. Адже він, судячи з посту на своїй сторінці в мережі, зробив пропозицію своїй дівчині Альоні Красновій. Усе сталося під час святкування 20-річчя коханої Нікіти. На фото видно, як онук Пугачової тримає в руках коробочку і міцно обіймає свою дівчину. Саму ж світлину Нікіта підписав досить зворушливо, натякаючи на те, що в його житті трапилася одна з найголовніших подій. Продюсер культового гурту 90-х «Ласковий май» Андрій Разін поховав 16-річного сина. Останні хвилини життя Олександра Разіна зафіксувала випадкова камера спостереження. На ній видно, як хлопець йшов по вулиці разом з дівчиною, потім похитнувся і впав. 20 хвилин лікарі швидкої намагалися повернути Олександра до життя. Утім, спроби виявилися невдалими. Як виявилося, син Андрія Разіна з дитинства страждав пороком серця. Раніше хвороба ніяк себе не проявляла. І ось так раптово забрала життя юнака. Олександра Разіна народила 3-я дружина продюсера. Від першого шлюбу він виховує сина Іллю. Джолі та Піт намагалися врятувати шлюб містичним татуюванням. Як стало відомо, у лютому 2016 року відомий тайський майстер тату зробив 3 візерунки на спині Анджеліни та буддийський символ на животі Бреда. Цікаво, що замість татуювальної машинки він використав метод набивання малюнків голкою, який є дуже болючим. Як подейкують, зображення, які зробили Джолі та Піт, володіють сильними містичними властивостями. Утім, на жаль, від розставання найкрасивішу пару Голлівуду це не врятувало. Зірка французького кіно Софі Марсо знялася голою в свої 50 років. Раніше акторка зарікалася оголювати своє тіло для роботи. Та для нової ролі у фільмі «Арештанти» Софі неочікувано роздяглася повністю. Щоправда, жодних інтимних сцен при цьому у кадрі не буде. Натомість, за сценарієм, героїня Марсо потрапляє до в'язниці замість свого коханого, де її змушують роздягнутися для огляду. Відтак, колишня дівчина Бонда та секс-символ Франції постає перед глядачами, у чому мати народила.